тепер на четвертому продовжує програма «Часопис», де ми висвітлюємо найважливіші події, які сталися у нашій країні протягом цього дня. Мене звати Анна Тішкус, ми розпочинаємо. 4:40, пожежа в пасажирському автобусі. Спалахнув під час тимчасової зупинки у Никополі на Дніпропетрівщині. Згорів пасажирський автобус. Як повідомляє прес-служба Державної служби з надзвичайних ситуацій, займання сталося в моторному відсікові. Повідомлення про надзвичайну подію рятувальники дістали о 4:40 ранку. До гасіння залучили 5 вогнеборців та 1 пожежну машину. Повністю загасили полум'я о 5:30 ранку. Внаслідок інциденту ніхто не постраждав. 7:00 – зведення штабу операції Об'єднаних сил. 3:00 – через обстріли окупантів на Донеччині. В Березовому згоріло 6 будинків. Їхніх мешканців евакуювали українські військовики, повідомляє прес-центр штабу Об'єднаних сил. Ворог гатив по дачних будинках на околиці населеного пункту з великокаліберних кулеметів. Нині вогонь загасили. Загалом за минулу добу російські найманці 7 разів обстріляли позиції українських оборонців. Минулося без втрат серед особового складу. Від початку нової доби на фронті тиша, не пролунало жодного обстрілу. 7:01 – пожежа в Києві. У столиці зранку рятувальники ліквідували пожежу в одному з салонів краси. Вони повідомили, що був дзвінок про пожежу о 7:00 ранку в Шевченківському районі столиці. На місце події негайно прибули найближчі пожежні підрозділи. По прибуттю вогнеборці з'ясували, що займання сталося на першому поверсі в салоні краси і супроводжувало його сильне задимлення. О 7:46 рятувальники локалізували полум'я та о 7:50 ліквідували його. Жертв і постраждалих нема. 9:18. Продаж Vodafone Україна. Вартість угоди – майже 750 мільйонів доларів. Російський МТС продає оператора мобільного зв'язку Vodafone Україна. Новим власником компанії стане азербайджанський Baxel, повідомляє прес-служба МТС. Зазначають, передавання акцій відбувається найближчим часом. Нагадаю, у жовтні дозвіл на цю угоду дав антимонопольний комітет. 9:19. Повернення українських моряків. Прибули додому з Мавританії 4 моряків із затонулого судна «Іван Голубець» вже в Україні. Про це у своєму твіттері о 9:50 ранку повідомив державний секретар Міністерства закордонних справ Андрій Заєць. Нагадаю, український травлер затонув в Атлантичному океані в ніч проти 22 листопада після тривалої пожежі. На Облавкові перебувало 90 членів екіпажу – громадян України та Росії. 9:45. Незадекларовані статки. Приховав статки майже на 4 мільйони гривень. Детективи НАБУ завершили досудове розслідування у справі колишнього народного депутата Дмитра Білоцерківця. Як повідомляє прес-служба бюро, наразі з матеріалами ознайомлюється захист. Найближчим часом їх передадуть до Вищого антикорупційного суду. Зазначу, за версією слідства, екс-депутат не вніс до декларації нерухомість у Києві, яка належить його близьким родичам. 9:58. Зеленський привітав президента Румунії. Висловив сподівання на активізацію діалогу. Володимир Зеленський привітав Клауса Йоганнеса з переобранням на посаду президента Румунії. У своєму твіттері голова держави зазначив, довіра виборців – вагома позика для нового мандата. Нагадаю, у другому турі виборів чинний президент Румунії набрав 2/3 голосів. 10:08. Контрабанда цигарок.
У Чернівцях виявили контрабанду цигарок на майже 3 мільйони гривень. Голова Державної митної служби Максим Нефьодов показав 62 тисячі пачок, захованих серед деревенного вугілля. Перемитництво за кордон виявили на пункті перепуску Порубному в Чернівцях. За словами Нефьодова, митники вирішили перевірити вантажівку, оскільки деревне вугілля – це класичний ризиковий товар. Загалом там виявили курева на 2 мільйони 700 тисяч гривень. 10:13 – вибух авто в Харкові. У центрі Харкова висадили в повітря машину. Повідомлення про вибух надійшло до харківської поліції о 10:13 ранку. За інформацією місцевих ЗМІ, «Тойота» належала зятєві екс-заступника прокурора області. Легковик знищили на вулиці Чайковського, коли його власник сів до керма. Пізніше в поліції повідомили, що авто вибухнуло через детонацію саморобного пристрою. Пошкоджень зазнали також машини, що перебували в епіцентрі вибуху. Люди не постраждали. Близько 11:52 патрульні поліціянти виявили «Опель Вектра» з державними знаками європейської реєстрації на вулиці Пушкінській. Ймовірно, саме на цій іномарці причетні до скоєння злочину особи зникли з місця події. Вогонь майже повністю знищив автомобіля. 10:23 – зміна графіка роботи пунктів пропуску на сході. Штаб операції Об'єднаних сил повідомив, що всі контрольні пункти в'їзду-виїзду на лінії розмежування в районі проведення ООС від 1 грудня 2019 року переходять на графік зимового періоду. Контрольно-перевірчі заходи та перепуск осіб і транспортних засобів через лінію розмежування здійснюватимуть щодня від 8:00 до 17:00. Командування Об'єднаних сил звертається до громадян із проханням зважити на цю інформацію під час планування своїх поїздок. Восени контрольні пункти в'їзду-виїзду лінію розмежування перетнуло понад 3,2 мільйона осіб. 11:08. Прокуратура оскаржила звільнення Ляшка на поруки. Наполягають на арешті. Прокуратура оскаржила звільнення на поруки колишнього народного депутата Олега Ляшка. Про це повідомила речниця прокуратури Мар'яна Гайовська. Нагадаю, за колишнього обранця поручилися нардепи Вікторія Сюмар і Михайло Волинець. Ляшка звинувачують у нападі на депутата Андрія Геруса у VIP-терміналі аеропорту Борисполя. 11:09. Справа щодо аварії танкера в Чорному морі. Розслідують нехтування правилами безпеки. Поліція порушила кримінальне провадження за фактом аварії танкера «Делфі». Нагадаю, інцидент стався у п'ятницю. Судно зірвало з якоря та занесло на мілину біля одного з одеських пляжів. Для порятунку екіпажу провели операцію. Як наслідок, у море потрапили нафтопродукти. Їхня концентрація перевищила норму в понад 50 разів. 11:30. Терористи обстріляли Мар'їнку. Об 11:30 терористи обстріляли позиції українських військовиків біля міста Мар'їнки. Про це повідомляє прес-служба Міноборони. Унаслідок обстрілів поранено жінку. Постраждала, гуляла містом зі своєю трирічною дитиною. Ворог здійснив кілька пострілів. Куля влучила постраждалій у грудну клітку та ліве плече. Їй надали медичну допомогу, здоров'ю нічого не загрожує. Разом із тим, як повідомляє розвідка, Росія і далі використовує тимчасово непідконтрольні території Донбасу, аби навчати своїх армійців. Зокрема, на минулому тижні до з'єднані частин 1-го та 2-го армійських корпусів Збройних сил Російської Федерації прибули російські спецназівці з засобами технічної розвідки та снайперськими гвинтівками, у тому числі невстановленого зразка. Ці кадрові військовослужбовці Збройних сил Російської Федерації вивчали обстановку у районах передових позицій. 12:00. Українці змінили ставлення до нових облич. Так
41% опитаних висловив негативне ставлення до того, що більшість новообраних депутатів ніколи не бралися до політики. З своєю чергою вважає це позитивом 24%, а на думку 26% це може бути і позитивом, і негативом, залежно від того, чи вчитимуться ці депутати. Такі підсумки дослідження громадської думки дістали у Фонді демократичних ініціатив імені Кучерова та Київському міжнародному інституті соціології. 12:58. Поліція затримала злодія в законі. Провів понад 20 років у місцях позбавлення волі. У столиці затримали так званого злодія в законі. Як повідомляє прес-служба поліції, 47-річний громадянин Грузії незаконно в'їхав в Україну на початку року. В Києві він зустрічався з представниками злочинного середовища. Наразі розв'язують питання про вислання іноземця за межі держави. 13:00. Президент призначив нового голову Чернівецької ОДА. У порі 14:15 Чернівецьку обласну держадміністрацію очолив Сергій Осадчук. Указ про його призначення з'явився на сайті Гаранта. Також посадовця сьогодні представив заступник голови Офісу президента Сергій Трофімов. Зазначу, попереднього очільника ОДА звільнили ще в листопаді торік. Сергій Осадчук – кандидат історичних наук і почесний консул Австрії в Чернівцях. 13:06. «Нафтогаз» відповів «Газпромові». Готові домовлятися тільки за європейськими правилами. «Нафтогаз України» відповів на офіційне пропонування російського «Газпрому» щодо нового транзитного контракту. Як повідомив виконавчий директор української компанії Юрій Вітренко, Україна не погодилася відмовлятися від рішень міжнародних арбітражів. Водночас готова продовжити перемови у тристоронньому форматі. Наступний раунд запланували на 29 листопада. 18 листопада «Газпром» направив «Нафтогазові» свою ідею щодо продовження на рік чинного контракту або укладання нового договору про транзит блакитного палива. 13:12. Пожежа в Києві. Вогонь охопив площу на 80 квадратних метрів. У Дарницькому районі столиці сталася пожежа у двоповерховій адміністративній будівлі. Як повідомляють у Державній службі з надзвичайних ситуацій, зайнялося в підвальному приміщенні, де розміщено сауну. Вогонь загасили із залученням 5 пожежних машин. Ніхто не постраждав. 14:00. Інформація про хатнє насильство. Любов із кулаками. Майже 95 тисяч українців має статус постраждалих від хатнього насильства. Про це повідомив заступник міністра соцполітики з питань європейської інтеграції під час брифінгу до Дня боротьби проти насильства. За словами Сергія Ніжинського, серед скривджених 10 тисяч чоловіків і понад 750 дітей. Правоохоронці цьогоріч порушили 1500 кримінальних проваджень проти хатніх тиранів. 90 тисяч кривдників притягли до адміністративної відповідальності. Нагадаємо, в січні набрав чинності закон, який посилює відповідальність за хатнє насильство. Є, які не телефонують взагалі, бо вони вважають, що держава їм не допоможе. А є, навпаки, вважають, що саме держава повинна їм допомагати, і це так, на 11% звернень збільшилось. 14:30. Бюджет недоотримав 47 мільярдів. 47 мільярдів гривень доходів – стільки недоотримав державний бюджет за 10 місяців 2019 року. Такі дані оприлюднили на сайті Держскарбниці. Загалом від початку року виконання головного кошторису не досягає 95%. Найгірше з наповненням скарбниці впоралася митна служба. Доходи від зборів на 12% нижче від запланованого рівня. 14:45. Псевдомінування в Одесі.
Особу псевдомінера з'ясовують. В одеському порті шукали вибухівки на облавкові вантажного судна. Як інформує прес-служба поліції, про замінування контейнеру плава повідомив невідомий. Транспорт обстежили вибухотехніки. Жадних небезпечних предметів не знайшли. Вирішують питання про порушення кримінальної справи за фактом фальшивого виклику. 14.52. Справа Гандзюк. Суд зменшив заставу Мангерові. Голові Херсонської обласної ради Владиславові Мангерові вдвічі зменшили заставу у справі вбивства Катерини Гандзюк. Із 2,5 мільйонів гривень до понад одного. Таке рішення ухвалив Шевченківський районний суд Києва 25 листопада, повідомляють журналісти слідства «Інфо». Мангера спочатку підозрювали в замовленні вбивства херсонської активістки, проте у квітні пом'якшили звинувачення. Тепер йому закидають замовлення тяжких тілесних ушкоджень. Нагадаємо, 31 липня торік у Херсоні біля під'їзду її будинку невідомий облив Катерину Гандзюк сірчаною кислотою. Через 3 місяці вона померла в лікарні. 5 виконавців злочину вже дістали вироки від 3 до 6 років в'язниці. 15.00. Зеленському передали зміни до держбюджету. Зміни до бюджетного кодексу передали на підпис Володимирові Зеленському. Голова Верховної Ради Дмитро Разумков документа вже затвердив. Такі дані з'явилися на сайті парламенту. Зазначу, законопроєкт ухвалили 14 листопада. Його мета – збалансувати головного кошторису на 2020 рік. Зокрема, врегулювати витрати державного та місцевого. 15.02. Презентація роботи Міненерго. У Міністерстві енергетики і захисту довкілля очікують на остаточне відокремлення компанії «Нафтогаз» від газотранспортної системи України до 26 грудня. Про це повідомив очільник відомства Олексій Оржель під час презентації пріоритетів роботи міністерства на 2019-2020 роки. За словами міністра, це треба для того, аби Україна могла укласти нового контракту про транзит газу з Росією за європейськими правилами. Також Оржель заявив, що в Україні рекордні запаси вугілля. Він переконаний, що такий обсяг запасів дасть змогу пройти зиму без особливих проблем. Зазначеної кількості вугілля в середньому вистачає на 1 місяць роботи вугільних станцій, а за цей час можна укласти контракта про нове постачання. Це була вимога наших європейських партнерів. Європейські партнери нас підтримують як і в підписанні довгострокового договору на транспортування, так і забезпечення стабільних обсягів транспортування газотранспортною системою. Якщо ми підпишемо договір на транспортування з «Газпромом», зважаючи на ті запаси, які є у нас в газосховищах, і зважаючи на ті запаси, які є в європейських газосховищах, ми з вами можемо стати свідками одної з найдешевших, історично найдешевших, цін на газ цієї зими. 16.30. Законопроєкт про парламентську опозицію. Комітет парламенту з питань антикорупційної політики визнав корупційним законопроєкт про парламентську опозицію. Про це повідомила голова комітету Анастасія Красносільська. Так, комітет повторно розглянув відповідного законопроєкта, що його внесла група депутатів від фракції «Опозиційної платформи «За життя». Його обговорення тривало майже годину, проте члени комітету наголошували, що проєкт надасть виняткові права опозиції тільки одній політичній силі та дискримінує права інших фракцій. За відповідне рішення проголосувала більшість членів комітету. Водночас члени комітету наголосили, що Верховній Раді необхідно ухвалити законопроєкт, який регулював питання утворення парламентської опозиції. 17.50. Росія поверне вкрадене з кораблів. Зеленський пообіцяв, що катери за 3 місяці знову поверне до ладу. Російська Федерація віддасть відсутнє на переданих після річного полону військових кораблях обладнання. Про це в черговому відеозверненні заявив президент України Володимир Зеленський. За його словами, на Нікополі, Бердянськові та Яникапу не вистачає певного устаткування.
Але, як я й обіцяв, з'являються списки, чого немає. Ми звернемося до Росії, вона нам це поверне. А по-друге, в будь-якому разі за 3 місяці наші військові катери будуть готові, заявив Зеленський. Інформаційний вечір на четвертому триває. Вже за 10 хвилин у студії мій колега Андрій Ткачук спілкуватиметься з лідером Європейської партії України Миколою Катеринчуком. Я ж вам дякую за увагу, цінуйте свій час та себе. Побачимось!